Дивіться випуску «Їхня зброя – вакцина». Розкажемо про медиків вакцинальних бригад, чому йдуть туди працювати, з якими труднощами стикаються. Столиця енергоефективності, прикарпатське містечко Долина – приклад для всіх громад, як тут бережуть ресурси та економлять на комірному. Він створив конструктор за мотивами фільму «Один вдома. Історія українця» розробника «Лего». Восьма 45 в ефірі «Факти». Головні новини ранкової п'ятниці. Доброго ранку. На фронті російські окупанти вбили українського воїна. Ще один дістав поранення. Загалом противник 5 разів відкривав вогонь неподалік Новолуганського, Травневого та Павлополя. Російсько-окупаційні війська провокували з автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. А по оборонцях Пісків вдарили із заборонених мінськими домовленостями мінометів 82-го калібру та станкових протитанкових гранатометів. І з початку цієї доби поки тиша. Європейці вирішили запровадити безпрецедентні санкції, якщо російські війська знову перетнуть український кордон. Такі підсумки саміту лідерів Євросоюзу, який закінчився напередодні. До речі, Євросоюз також подовжив ще на півроку наявні обмеження проти Москви. Президент України Володимир Зеленський та наше МЗС вже відреагували на резолюцію саміту, подякували. Учасники саміту закликають Росію припинити агресивну риторику і наголошують, Москва своїми діями створює зараз одну з найбільших із часів розвалу Радянського Союзу загрозу безпеці. Ми хотіли б мати хороші стосунки з Росією, але це дуже сильно залежить від вибору, який зробить Москва. Не сумнівайтеся, якщо Росія продовжить свої дії проти України, Євросоюз запровадить санкції, які коштуватимуть росіянам дуже дорого. На катерах «Айленд», які США передали Україні, встановлять американське озброєння. Про це повідомив командувач Військово-морських сил України Олексій Неїжпапа. Йдеться про 30-міліметрові гармати та ракети різної дії. Окрім того, за словами командувача, до 2023-го планують отримати перший британський корвет типу «Ада» та обладнати його відповідним озброєнням, а 2024-го ввести до складу військового флоту. Цей корвет вже збудовано на 80%. В Україні за минулу добу майже 9 тисяч нових хворих на ковід, госпіталізовано понад 2 тисячі людей, 328 померли. Стрімко падають темпи вакцинації. При цьому міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко розповів, Україна готова до бустерної дози і вона буде. Хоча зараз мета, як і раніше, щепити хоча б однією дозою 70% населення. Нині імунізовано 40% дорослих. На Харківщині поліція попередила для участі у святкових богослужіннях, які зовсім скоро – треба мати довідку про вакцинацію, інакше штраф від 34 до 170 тисяч гривень стягнуть із очільників церков. Ми напередодні Різдва Христова проведемо відповідні зустрічі з представниками церков та попередимо про, ще раз нагадаємо про ті вимоги і будемо попереджати про відповідну адміністративну відповідальність. Їхня зброя – вакцина. Вони ті, хто знають особливості всіх препаратів та вміють із ними працювати. Мова про медиків вакцинальних бригад. За рік МОЗ підготували понад 25 тисяч таких спеціалістів. Як потрапляють до вакцинальних бригад? За власним бажанням чи наказом? З якими труднощами стикаються? Про людей, які нас щеплюють. Наступний сюжет. Майже пів тисячі центрів вакцинації, понад 800 мобільних бригад та більш як 3 тисячі пунктів щеплення. І усе це працює завдяки понад 25 тисячам медиків. І одна із них – наша перша героїня – проводить щеплення з самого початку вакцинаційної кампанії в ось цій поліклініці Солом'янського району Києва. Зараз черг до пункту щеплень у цій поліклініці майже немає. Однак ще місяць тому за день тут встигали вакцинувати до 400 людей. Ніна – одна з найдосвідченіших медсестер у колективі. У медицині вона вже понад 25 років. Головне – це захист. Я руку ось так вію. Тому я і прийшла вакцинувати, щоб був захист. Ви вакцинована? Все, дякую. Жінка розповідає, однією з перших викликалась у вакцинаційну бригаду, адже це її профіль. До пандемії медсестра щеплювала дітей від інших хвороб. Саме досвід роботи з малечою, каже, допомагає заспокоювати людей, які хвилюються перед уколом. Найскладніше, мені здається, що це знайти ось цей контакт з людиною, щоб людина спокійно перенесла сам момент вакцинації. Головне –
людині пояснити, що це важливо, що це вакцинація захищає від важкого перебігу хвороби, від госпіталізації. Буває, люди непритомні через хвилювання. Витримати все це, каже жінка, допомагає віра у важливість справи, яку робиш. Коронавак. А це вже один із центрів вакцинації Дніпра. За щеплення пацієнтів тут відповідає Альбіна. На початку вакцинаційної кампанії медсестра встигла попрацювати у мобільній бригаді. Каже, це був дуже складний період. Літні періоди найтяжчі були, от переносити жару. Це було тяжело, це було не морально тяжело. Да? От кожному чоловіку розкажи, що це потрібно, от, що може бути там температура пару днів, вона все, ну, ви збиваєте, і воно все стане... Ну, Та окрім стресу, каже жінка, є у роботі і місце для гумору. Витримати морально допомагають самі пацієнти. Пацієнти, коли приходять, да, вони кажуть, все, ви нам всадили чіп, або там, а я тепер буду ловити 5G. Ну, пацієнти у нас завжди з чувством гумора. У МОЗ розповіли, темпи підготовки спеціалістів для центрів вакцинації зростають. Для порівняння, на початку весни у кожному регіоні працювало лише по одній мобільній бригаді. Зараз лік іде на сотні. Досягти цього вдалося завдяки налагодженій системі тренінгів. Ми розгортали потенціал саме таким каскадним методом. Тобто ми готували спеціалістів на національному рівні, ми готували тренерів і продовжуємо це зараз робити задля того, аби в кожному регіоні працювали регіональні центри з навчання медичних працівників щодо проведення вакцинальної кампанії. Нині в Україні до роботи у центрах вакцинації підготували більше 26 тисяч медиків і 10 із них – медсестри, які безпосередньо вводять препарати. Саме завдяки цим людям в Україні вже проведено майже 27 мільйонів щеплень. Єгор Ромахло, Христина Вангеляускайте, Юрій Грядовкін та Денис Сінегін. Факти ICTV. В Ірпені під Києвом напередодні під час руху загорілася маршрутка. Пожежу ліквідували рятувальники. В салоні перебувало 20 пасажирів. На щастя, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, зайнялося внаслідок несправності електромережі. Правоохоронці встановлюють обставини події. Від маршрутки залишилася тільки рама. Через нестачу вугілля в Україні можуть відключити 4 теплоелектроцентралі. Про це СБУ попередила Кабінет міністрів. Мовляв, така ситуація створює критичну загрозу для енергетичної безпеки держави та проходження опалювального сезону, а це може дискредитувати органи державної влади. Йдеться про Слов'янську, Луганську, Чернігівську та Дарницьку ТЕЦ. Остання вже залишилася без вугілля. Українська столиця з енергоефективності – прикарпатське містечко Долина. Тут за 12 років утеплили 30% житлового фонду. Модернізували та перевели на альтернативні джерела майже всі бюджетні установи. Нині місто отримало європейський сертифікат енергоефективного менеджменту. І це приклад для кожної громади. Бо енергоресурси дорожчують, глобальне потепління наступає, і що швидше кожне місто стане на шлях енергоефективності, то краще. Гречений суп, вареники з м'ясом. Термомодернізацію садочка «Зірочка», що у прикарпатському містечку Долина, почали зі старих кухонних плит. Вони буквально зжирали дорогі кіловати. Приміщення було вкрай занедбане, не було ні спалень, ні гарячої води. Дах протікав, всередині взимку було максимум 14 градусів. Нині усе це в минулому. Енергозберігаючі вікна, повністю провели капітальний ремонт в групах. У нас зараз красиві дерев'яні лаковані підлоги, нові стелі, дах був такий перекошений. Ну, зірочка в загальному переродилася. Сонячні панелі на дахах шкіл, геліоколектори для підігріву води на дахах дитячих садочків, лікарні та будинку культури. Майже усі бюджетні установи в долині модернізували. В залежності там від будинків, залежно від установ, від 25% до 50% дозволило зекономити коштів. Красиві дерев'яні двері у мене. Якісна плитка, коване поруччя. Це один із під'їздів старої п'ятиповерхової панельки. Ще 6 років тому тут утеплили фасад і цоколь. Відремонтували дах. 30% робіт оплатили люди, 70% – міська рада. Зібрати 150 тисяч гривень було непросто, та нині мешканці будинку на обігріві квартири економлять 30% тепла.
Саме основне було за кошти, за фінансування. Стали всі казати, мені то не треба, я плачу квартплату. Переконати людей, що вони можуть змінити свій побут та ще й економити в майбутньому – ось найбільша проблема, визнає Володимир. У кожному дворі ми провели зустріч і показали людям, подивіться, як виглядає ваш будинок. Він світиться вночі червоним, як новорічна ялинка. Ваші рахунки за газ, подивіться, які. 12 років тому Володимир у міську раду прийшов на посаду енергоменеджера. Того ж року Долина вступила в Асоціацію енергоефективні міста України, а згодом долучилася до загальноєвропейської угоди. В енергоефективність міста вклали 5 мільйонів євро. Почали залучати трошки кошти місцевого бюджету, потім з'явилися перші невеличкі гранти, потім з'явилися масштабні проекти, один з яких це є найбільший проект, це і утеплення 30% багатоквартирного житлового фонду. Заощадити можна тільки те, що ти виміряєш. У Долині енергомоніторинг проводять 12 років поспіль. Щодня показники споживання газу, електроенергії та води сотні бюджетних установ вносять у спеціальну систему. Бо непомірні витрати вчать енергоефективності. Долина – місто нафтовиків. І сьогодні тут працюють над реалізацією фінського проєкту. Зі старих свердловин використовуватимуть енергію тепла на обігрів комунальних споруд. Олександр Макушак, Ірина Тимчишин, «Факти ICTV». Колишній очільник Головного управління розвідки Василь Бурба звільнився зі Збройних сил України. Він повідомив, рапорт написав у вересні, але підписав його вже новий міністр оборони кілька днів тому. Нагадаю, Василь Бурба заявляв, що очільник Офісу президента Андрій Єрмак від імені глави держави дав вказівку перенести спецоперацію, відому як справа вагнерівців. Місяць тому на прес-конференції президент заявив, що це неправда, а самого Бурбу назвав авантюристом, мовляв, той від початку не відповідав в посаді глави розвідки. Чого вдалося досягти Україні у 2021-му і що принесе рік прийдешній? Прогнози від фахівців різних галузей зібрав спільний спецвипуск журналу «Нове время» та авторитетного британського тижневика «The Economist». Він називається «Світ попереду». То яким був 2021-й і на що сподіватися в році наступному? Як не відстати від прогресу і добитися успіху? Вероніка Бойко розповість. Масова вакцинація, протистояння Сполучених Штатів та Китаю, зміни клімату і як світ вживатиметься з новітніми технологіями – ось головні виклики 2022. Спеціальний випуск журналу «Нове время» та британського тижневика «The Economist» публікує прогнози та пророцтва для людства на наступний рік. В кінці кожного року ми з британцями видаємо цей спеціальний випуск, який вчетверо більше звичайного. Там руководителі держав і крупніших компаній діляться прогнозами і своїми очікуваннями. Зусилля із британськими колегами українське видання об'єднує вже вп'яте. І вперше журнал виходить винятково українською мовою. На 220 сторінках провідні журналісти, експерти, підприємці і політики міркують про виклики, успіхи та невдачі минулого року. І прогнозують, що чекає світ у майбутньому. Этот проект, он про то, чтобы вписать нас в глобальный контекст и понимать, как мы выглядим относительно других стран и других глобальных трендов. Якщо в 2021-му людство мало на меті спинити стрімке поширення коронавірусу, то завдання наступного року – пристосуватися до нових реалій. Україні ж доведеться розбудовувати економіку і одночасно долати російську агресію. Однак на боці Києва міжнародні партнери. Офіційний Вашингтон підтримує Україну перед залякуванням Кремля та виступає за її право самостійно визначати власне майбутнє. Проти російської загрози Сполучені Штати разом з союзниками з НАТО тісно співпрацюють, щоб запобігти ескалації. Ми твердо переконані, що Україна продовжуватиме свій шлях до НАТО і ЄС. Це вибір України, і це жодним чином не стосується Росії. Натомість українці повинні продовжувати реформи і надалі розбудовувати демократичну і справедливу державу. А щоби не стояти осторонь глобальних трендів, Україна має використовувати інноваційний ресурс – креативність і цифрові технології. Наша держава має потужну IT-галузь, тож завдяки високим технологіям може здійснити прорив. Ідей дуже багато, вони відкриті. Головна проблема в талантах, які зможуть ці ідеї реалізовувати. Тому бізнеси, люди, які сидять на цій сцені, будуть конкурувати за таланти. Однак на сам кінець експерти нагадують, кожен новий рік несе не лише виклики, а й нові можливості. Я оптиміст, а тому вірю, що 2022 рік принесе нам нові можливості, щоб продовжити прогрес, якого вдалося досягнути у 2021-му. Оксана Михайлова, Вероніка Бойко, Владислав Костюков, «Факти ICTV».
На базі аеродрому Ніжин планують створити єдиний аеромедичний простір та європейський хаб пожежної безпеки. Про це під час інспекції литовища повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, вже наступного року система авіаційної безпеки МВС буде налічувати понад 50 гелікоптерів французького виробництва Airbus. Окрім того, вже сьогодні Аерофлот ДСНС отримає п'ятий літак Ан-32П, що призначений для гасіння пожеж. Парк гелікоптерів планують використовувати для транспортування хворих, а також для надання допомоги іншим країнам. Цей флот буде працювати для гасіння пожеж в Україні. Зараз ми на запит наших колег, які працюють в інших країнах, розробляємо порядок оплатного надання допомоги, якщо вона можлива, іншим країнам. Він не уявляв собі новорічні свята без конструктора Лего. І настільки, що вирішив створити власний. Вінничанин Олексій Сторожук розробив набір Лего за мотивами легендарного фільму «Сам удома» і став першим українцем, чий фанатський проєкт взяли у виробництво. Його конструктор налічує майже 4 тисячі деталей. Можна зібрати будинок Макалістерів, Кевіна, його маму, грабіжників та сусіда. Вже місяць він у продажу. Як ідея українця підкорила світ? Дивіться. Лего Кевін із американської різдвяної комедії «Сам удома» з'явився завдяки українцям. 6 років тому у вінницькій родині Сторожуків склалася традиція збирати конструктор перед Новим роком. Улюблена сімейна комедія про хлопчика, який випадково сам залишився вдома на Різдво, надихнула Олексія на створення дизайнерського проєкту для Лего. Це були різдвяні канікули, і на наступний же день я от спробував щось зробити. Почав з фасаду, дуже щось простенького, тому що багато досвіду тоді в мене не було, в доступі багато деталей в мене не було. Про офіційну програму LEGO Ideas Олексій дізнався із соцмереж. Будь-який фан LEGO може подати свій проект конструктора, і якщо він набере 10 тисяч голосів, то компанія його пустить у виробництво. Робота з будинком Макалістерів зайняла місяць. Адже у комп'ютерній програмі складніше, ніж із реальними кубиками. Важливо правильно підібрати масштаб, тому що для того, щоб все вмістити, для того, щоб це виглядало правильно. Ідею різдвяного будинка із міні-цеглинок Лего Олексій виношував кілька років. Він переглядав фільм, шукав фото зі зйомок, бо хотів відтворити саме цю святкову історію. Підтримкою і критиком була дружина Надія. Коли проєкт набрав необхідні 10 тисяч голосів, спільному щастю не було меж. Протягом року Олексій працював з командою Лего в онлайні. Там вирішили збільшити кількість іграшок, додали маму та сусіда Макалістерів. А ось пастки, будинок і деталі інтер'єру залишились авторськими. Він створював видимість того, що в будинку ось є, що там є якась вечірка, для того, щоб бандити подумали, що він не один вдома. Зосереджувався більше на інтер'єрі, щоб передати якомога більше деталей з фільму. Над фігурками також можна дуже довго і кропотливо працювати. Тобто в компанії Lego це є окрема людина. Вже місяць, як розробка Олексія з'явилась у продажу. Йому пишуть з усього світу та дякують за різдвяну головоломку. Тут є велика кількість бріків, з яких ти можеш щось створити. А тут це обмежена кількість бріків, яка має відобразити мікроскейл, тобто маленький розмір будинку великого. І насправді це дуже важко. Олексій переконує, найбільше задоволення отримав саме від складання конструктора. Це безумовно об'єднує, тому що це дуже сімейна річ, щось зробити разом. Для родинного дозвілля Олексій приготував нову розробку. Літак з персонажами мультика про бурундучків, рятівників Чіпа та Дейла чекають лайків від поціновувачів Лего. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV. Яка вона Антарктида? Унікальна виставка відкрилася в Києві. Подробиці одразу після огляду вітчизняної преси. Мігранти з країн Близького Сходу стали гібридною зброєю Кремля. Однак ця зброя не нова. 2011-го нині покійний диктатор Лівії Муаммар Каддафі організував відправку морем на човнах десятків тисяч африканських мігрантів до італійського острова Лампедуза. Сучасна міграційна криза на польсько-білоруському кордоні розхитує воєнно-політичну ситуацію. Адже в будь-який момент можливі провокації з відповідними інформаційними вкидами. Докладніше читайте в журналі «Український тиждень».
З 1 січня всі підприємці зобов'язані використовувати касові апарати під час продажу товарів. Новація зачепить малий і середній бізнес, яким потрібно буде купити додаткове обладнання і витратити від 6 до 20 тисяч гривень, плюс 200-300 гривень на щомісячне обслуговування. Головна проблема під час роботи з програмними реєстраторами – падіння серверів податкової служби через перевантаження. Про плюси та мінуси використання касових апаратів та їхні види читайте в газеті «Факти». 2 тижні залишилося до святкування Нового року. Можна відзначити його традиційно за столом із друзями, а можна екстремально, щоб спогади гріли весь майбутній рік. Для тих туристів, які не бояться темряви, є варіант святкування Нового року на Говерлі на висоті понад 2000 метрів. Організатори сходження обіцяють, мандрівники встигнуть видертися на гору до півночі. Доведеться протоптувати стежки, грузнути в снігу та прикриватися від сильного вітру. Ще один варіант – зустріти Новий рік під землею у печерах. Докладніше в газеті «КП в Україні». Айкоси та електронні сигарети прирівняли до цигарок. Верховна Рада посилила антитютюнову політику. Документ передбачає заборону куріння електронних сигарет у всіх громадських місцях і приміщеннях, за аналогією з курінням звичайних цигарок. Передбачається заборона реклами та стимулювання продажів електронних сигарет і рідин до них. Продаж дітям молодше 18 років каратиметься штрафом на більше як 1000 гривень. У разі повторного порушення – понад 10 тисяч. Закон набуде чинності через 1,5 року з дня опублікування. Докладніше на сайті факти.com.ua. Ольга Кацімон, «Факти». Далека, холодна і незвідана у Києві відкрилася виставка про Антарктиду, присвячена 25-й річниці наукової станції «Академік Вернадський». Там 20 унікальних фото про життя і дослідження українських вчених. Можна переглянути відео про природу Антарктиди і зробити світлину у 3D-фотозоні. Про унікальність Антарктиди і роботу там фактам розповіли наші полярники. Про специфічні суботи та антарктичний бар. Марина Барба розповість. Безкраї антарктичні простори. Загадкова частина світу для нас, тимчасова домівка і спогади на все життя для них, тобто полярників, які щороку вирушають досліджувати найхолодніший континент. А дістатися до нього ой як непросто. У повітрі, на воді – 10 днів. З початком пандемії, з усіма вимогами, самоізоляцією – близько місяця. Найдовший – це протока Дрейка, це тиждень від Пунт-Аренаса, від південного порту, значить, на узбережжі Південної Америки до самої станції, це тиждень, якщо дозволяє погодні умови. Олександр Яровий зі станції повернувся у травні. Чим живуть поза науковою діяльністю з перших вуст? Не забувають традиції, які встановили попередні власники станції – англійці. По суботах це залишилося трошки від британців, англійців традиція, що субота – це день відпочинку, коли всі в неформальних обставинах якось спілкуються. І, значить, приходить нічний черговий, який там вчасно каже, що все, субота вже закінчилася. Тобто є такий регламент якоїсь неформальної традиції. Усі інші дні науковці працюють, іноді дослідження тривають кілька діб поспіль, але й людські втіхи їм доступні. Нагадую, в першу чергу станція існує заради науки, але люди живуть там цілий рік. От їм треба там вижити, їм треба певний комфорт. Так от, ми пишаємося тим, що в нас найкращий, хоча й дуже маленький за розміром, бар у Антарктиді. От, притому, якщо станція називається Академік Вернадський, то бар так і залишив історичну британську назву бар Фарадей. Утім, звісно, всі полярники в Антарктиді – гості й не більше. Головує там винятково природа. Тебе нічого не боїться. Це такий ефект, я це називаю ефект Едемського саду. От коли нічого тобі дорогою не поступається. От навпаки, там який-небудь там морський котик, що тебе обгавкати може, що я тут лежу, відпочиваю, а ти куди прешся. 26-та експедиція стане знаковою. Вперше за 20 років полярники повернуться не на орендованому криголамі, а на власному. Україна купила судно у Великої Британії. На його борту є кілька лабораторій, тож наші науковці після тривалої перерви повернуться до досліджень світового океану. А тут, на батьківщині, про життя полярників більше можна дізнатися на виставці, яка запрацювала в столичній бібліотеці імені Ярослава Мудрого. Унікальні світлини показують до 22 грудня. Вхід вільний. Марина Барба, Микола Зоценко, «Факти», ICTV.